У Рівному на пожежі чоловік отримав опіки, бо хотів врятувати своє майно. Вогонь спалахнув опівночі на вулиці Сердечній. Загорівся гараж з автомобілем. Вогонь миттєво ширився, автомобіль і гараж повністю згоріли. Господар намагався приборкати полум'я, у результаті отримав опіки руки. За 2 години рятувальники пожежу загасили. Вдалося врятувати житловий будинок поряд. Сын мой помітив. Було 12 часов, я спав вже, мене розбудив. У нас машина стояла на вулиці, не могли пожарки їхати. Моя машина відганяла і йду туди, вже куча народу було. Під час пожежі отримав опіки 1-2 ступеня правої кисті руки власник 1977 року народження. Житловий будинок вдалося врятувати. Вогнем знищено легковий автомобіль Honda 2007 року випуску, 80 літрів бензину, господарський інструмент, речі домашнього вжитку, покрівлю та перекриття гаража. Пошкоджено вікно, оздоблення сайдингу та козирок над вхідними дверима житлового будинку. Причина пожежі та розміри завданих збитків встановлюють фахівці.